Затишний вагон, смачний чай чи кава й українська музика. А за вікном – зимові гори, ліси та поля. Карпатський трамвай почав курсувати Долинщиною ще у 2003 році. І досі він залишається однією з найпопулярніших туристичних атракцій громади. Подорож карпатським трамваєм розпочинається у Вигоді. Є два маршрути. Класичний – це тривалістю до 4 годин. І проїжджаємо на 15 кілометрів в одну сторону і повертаємось назад. І є гірський – 8-годинний на 24 кілометри. Гірський відбувається в літній період, тому що потрібно на цілий день від 10-ї ранку і до 7-ї вечора. За цей час турист має змогу побачити найкрасивіші місця краю. Під час класичної подорожі у нас є дві зупиночки. Одна зупинка – це є огляд сріблястих порогів, міні-водопадиків. А на другій зупиночці – це є можливість перекусити, придбати сувеніри, ну і також морально відпочити на природі. Ще одна зупинка трамваю неподалік унікального болота-заповідника Ширковець. Йому багато мільйонів років це досліджували. Унікальне тим, що тільки тут якраз на цьому місці виросли ці карликові сосни, їх теж ніде в Україні немає, вони є тут. Донедавна навіть місцеві мешканці не знали, що ми маємо тут, я, зокрема, теж місцева мешканка, ми не знали, що тут ми маємо таке щось унікальне. На цьому болоті живуть і казкові істоти, запевняє жителька Вигоди Тетяна Настасяк. Жінка каже, переконалась у цьому на власному досвіді. Покрутилися, стежку згубили і все, так як ми сьогодні з вами йшли, і ось стежка раптом і пропала. Але вони нас, слава Богу, відпустили додому, і ми успішно добралися. Так що карпатські легенди існують, і мавки існують, і водяники теж існують. Проїжджає трамвай і повз гору Церковою ще з хрестом на відкритій місцевості біля одного з мостів. Колись на території часто підходили навали різних народів і забрали цінності молоде покоління. І вирішили на цій вершині побудувати монастир, замок, щоб ховатися від навал. І під час однієї із навал сказали, що жінки, виходіть, забирайте з собою все найцінніше, і ми відпустимо вас живими. І жінки на своїх плечах виносили своїх чоловіків. Тому що бойківська сім'я – це є сім'я. Що це означає? Чоловік, жінка і п'ятеро дітей. І в честь того, що такі жінки були хоробрі, був і встановлений хрест. Окрім традиційних програм, до новорічних свят готують особливі пропозиції. Цікаво буде як дітлахам, так і дорослим, каже директор трамваю. На Святого Миколая, це два дні, 18-19 числа, у нас будуть святкові дні Миколаю. І також буде у нас на Новий рік, це Дід Мороз з подарунками. Також у нас на Різдво, це є вертеп. І на водохрещі у нас є купання. Буде горіти вогонь, це каша, бограч, і будуть танці, співи, і це буде все в дубовому куті. Аби карпатський трамвай виїхав у мандрівку, потрібно зібрати мінімальну групу із 25 людей. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».